За останній тиждень у нас на фронті загинуло 15 осіб, що у нас більше 20 поранених, що у нас середньодобові втрати на фронті зараз сягають пікових боїв з російським агресором. Про що ми тільки не говоримо? Про наші перемоги, про якусь боротьбу з корупцією фейковою, про ще щось, а про ту реальну проблему, яка сьогодні, в даний момент, пов'язана з російською агресією, ми замовчуємо. Я в кожному своєму виступі 45-й раз звертаюся до голови Верховної Ради, до нині зайнятого першого віце-прем'єра. З квітня місяця держава Україна не фінансує державне оборонне замовлення. Перше. Друге. Рік наш комітет бореться не за фейкову боротьбу з офшорами, а за реальну конфіскацію з офшорів Януковича, арештованих на території України, 1,5 мільярда доларів, причому вам буде цікаво, 600 мільйонів доларів там вже знаходяться готівкою. В доходи бюджету, щоб профінансувати армію, профінансувати соціальні програми. І, на жаль, перед нами стоїть стіна. Зато утюг можна включити, і ти почуєш, як наші політики борються з офшорами, борються за благо народу. Давайте переходити від цієї демагогії цинічної до реальних справ, тому що ми країну втратимо. В даний момент в Верховній Раді реєструється законопроект про внесення до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення стягнення в дохід держави необґрунтованих активів. Цей законопроект розроблений як альтернатива 4057, де передбачалась конфіскація в кримінальному процесі. Тут конфіскація на рекомендації наших європейських партнерів в цивільному процесі. Законопроект розроблений робочою групою з залученням фахівців Євросоюзу, наших громадських активістів, Міністерства юстиції і всіх інших. І я, пані Ірино, дуже вас прошу зробити так, щоб в четвер зранку цей законопроект був поставлений на голосування. І тоді ми побачимо реальну картину в цьому залі, хто бореться з офшорами за повернення вкрадених активів, а хто займається кришуванням цих активів і відволіканням уваги суспільства від реальних проблем. Ми не можемо в умовах війни забути про українську армію. Ми не можемо її не забезпечити коштами. Ми не можемо не конфіскувати ці активи. Це питання національної безпеки, це питання виживання держави, а не демагогії і рейтингів деяких популістів.